Її взагалі дорогою назвати не можна, її треба закривати, бо це небезпечно. Зараз вийду, подивлюся, чи в мене все там ціле. Бо щось там шваркнуло, я не знаю. Колесо вроді ціле. Я з'їжджав з плити і попав колесом на цю камінюку, і воно щось загуло. Мені так здалося, що в мене полетіло колесо. Думаю, що доїдемо до власника, там треба заїхати на яму, хоч подивитися, може на СТО. Це вулиця Городоцько-Світловодську. Покриття – це бетонні плити, які просіли і мають вибоїни. Цією дорогою щодня возить людей водій маршрутки В'ячеслав Отрадний. Ужасно. Туди не їдемо, об'їжджаємо по кругу, втрачаємо час і газ, колеса не витримують. Ремонтували дорогу з 2017 по 2019 роки за гроші з Державного фонду регіонального розвитку та обласного бюджету. Її протяжність – 3 кілометри. Витратили майже 50 мільйонів гривень, розповів міський голова Світловодська Андрій Маліський. Вона була не зроблена в повному обсязі і відповідно не введена в експлуатацію. От. І ми зараз бачимо про те, що, ну, можливо, неякісно зроблена робота, призвело до того, що зараз йде руйнування цього дорожнього покриття. Виконувало капітальний ремонт підприємство «Укрмодуль». На цю дорогу давалася гарантія 8 років. І от, можна сказати, з 2020 року почалась його заміна полотна. Ще по гарантії відповідна організація «Укрмодуль» проводила деяку заміну. Але зараз бачимо про те, що ситуація патова, де кримінальна справа з 2019 року. І в рамках кримінальної справи відповідно беруть зразки відповідно для того, щоб з'ясувати причину руйнування дорожнього покриття. Експертизу у рамках досудового розслідування проводив Кіровоградський державний науково-дослідницький експертно-криміналістичний центр МВС України. Результати готові. Заниження дорожньої подушки, яка повинна складати була 23 сантиметри, а наразі складає 8. Тобто це використані будівельні матеріали не в тому обсязі, які були запроєктовані. Прокурорами Кіровоградської обласної прокуратури було повідомлено про підозру директору підприємства «Укрмодуль» у заволодінні бюджетними коштами в особливо великих розмірах. Сума шкоди завданої державі складає близько 3 мільйонів гривень. По цій статті передбачено покарання від 7 до 12 років позбавлення волі. Поки тривають розслідування, дороги не ремонтуватимуть, говорить голова обласної ради Юрій Дрозд. Шукати винних, ясно, що починає із ПКД, яке розробляли на цю дорогу, по всій явності, що там не все визначилися з тими проблемами, питаннями, там вже ж і водоотвод, і всі ці, так само і ті, хто вже виконував ці роботи, ну і ті, хто і приймав цю, вів технадзор, тому що на сьогоднішній день дорога вона ж не здана в експлуатацію, її громада ж не прийняла на баланс, будемо вирішувати по мірі поступне доступу нам коштів із державного бюджету. Сказав, у бюджеті області на 2024 рік витрати на ремонти доріг не планують, тільки на утримання. Щоб громада утримувала дорогу, вона має бути відремонтована, вважає міський голова Андрій Маліцький. Хочу нагадати, що за обласні кошти, відповідно, через управління капітального будівництва, яке було замовником, було прийнято або визначено виконавці роботи «Укрмодуль» і проводились роботи. Я вважаю, що такої ситуації не сталося б, якби відповідно управління капітального будівництва контролювало ці всі процеси. Директор підрядної організації «Укрмодуль» сказав Суспільному, що за порадою адвоката коментарів не дає в інтересах слідства. Суспільне звернулося також за коментарем обласне управління капітального будівництва. Чекаємо відповідь. Олександр Сметанко, Антоніна Крейтор, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.